СПГ ложит. Хочу подякувати від себе, від керівництва держави, керівництва Міністерства внутрішніх справ. У вас всіх за вашу мужність, незламність, за витримку. Повертайтеся живими навколо. Це важливо для всіх, для ваших рідних, близьких, для ваших командирів, для мене особисто. Січня, по теперішній час, кожен день відбуваються штурмові дії. Там добре так вчора відпрацювали, вони туди прямо ліг снаряд, і фейерверк був, як на Новий рік. Я не знаю, скільки вони БК несли, але такий фейерверк. Від їхнього БК, так? Да? Так, біжить воно, його за 200-го, інший його переступає, біжить далі. Ми станемо набагато краще, тому вони хочуть її далі. Thank you.